Із квітами та теплими побажаннями щорічно у першу неділю жовтня українські школярі вітають вчителів із професійним святом. Сьогодні педагоги святкують в умовах війни. Попри обстріли, навчають онлайн і навіть у бомбосховищах. Чи пам'ятають свого найулюбленішого викладача наші народні експерти та які побажання адресують, зараз дізнаємося. Це був мій перший вчитель математики, мабуть. Ну чому? Я дуже не любила математику, але була дуже здібна, тому я їй вдячна за те, що вона навчила мені усвідчивості, так мовити. У мене був такий вчитель, його звати Карл Веніамінович Бляхер. Це дуже добра людина, його вже нема на цьому світі. Да. Але це дуже добра людина. Він вчив мене фізики, вчив бути людиною, вчив комунікувати з людьми. Це дуже добра людина. У мене було два улюблених вчителя. Це був вчитель історії. Він дуже цікаво розповідав, і кожен урок він був пов'язаний з якоюсь історією, з якою це було давно. Якось було. І вчитель фізики. Він був також вже у преклонному віці, але також навіть ті, хто мало що розумів у цьому предметі, з цікавістю йшли, не тікали з уроків. Да, а як же? Була у нас така дуже красива жінка Валерія Донатовна. Вона з першого класу наш була, а взагалі вона була викладач французької мови. І ми її дуже любили. Запам'яталось на все життя. Лідія Леонтівна, як запам'ятала? Наверно, перша і вела до 4 класу, і взагалі потім по житті завжди нас інтересувалася нашою життю. Поздравляю і желаю бодрости, щоб учителя були хороше настроєння, щоб мужество даже, да. Натхнення, сили, терпіння. І наснаги це все робити, бо зараз, розумію, складно. А наша освітня система дуже не ідеальна і дуже багато саме від викладачів залежить цього. Того, мабуть, натхнення. Здоров'я, терпіння, всього-всього-всього хорошого. Я желаю, щоб побыстрее закончилась війна, щоб, обычного человеческого счастья, щоб у них було все хорошо во всіх областях жизни. Миру, душевного спокою, більш нічого, був би мир на нашій землі. Я бажаю терпіння, по-перше, це дуже важливо. Я бажаю душевних сил, щоб учні були розумні, вони були такі талановиті, добрі, виховані. І щоб вони любили навчатися, а вчителі любили своїх учнів. І бажаю мирного неба над головою, це найголовніше.